Мусимо знову подивитися на ялину. Тут сьогодні квіти на клумбі висаджували. Скоро троянди заквітнуть. Ну так, ще би дощу, або полити їх, все буде добре в квітю. Ну і ці квіти сьогодні висадили. На День міста мають відкривати цей сквер. Не знаю, що вони мають на увазі. Чи вони зроблять вигляд, що його раніше не було. І відкриють. Чи ще щось дороблять. Коли ви скинетесь? Прошу? Скинете коли сюди?
Я вас у Києві бачив, ну, ще не приїжджаючи сюди. Ну, ваші зйомки. Так. Ну, я думаю, сьогодні ввечері ця серія вийде, то. Поняв. Дивіться, дивіться, так. Ну, ви нас наче засняли. Засняти вас? Ви засняли там. А, там засняли. Ми сиділи. Сиділи. Ага, я не бачив це. Ну, добре. Дивіться, сьогодні ваші... Це ви вже давно знімаєте. А ще, а ваш два телефони, я так поняв, чи ні? Ну, той. О, все, да. Добре, гарно відпочити. Як пів, дякую.
Ми хотіли театру, запрошуємо завтра в концертний зал готелю «Весна». У нас гостять Львівський обласний музично-драматичний театр з комедії «Сватання» на Гончарівці. 14-го для вас співає народна пісня «Україна», легенда української сцени Оксани Білозір. Сольна концертна програма «Доля» за участю інструментального гурту «Фест». 14-го, 20-й годині, ювілейний святковий концерт Оксани Білозір. Квиточки продажу. І зараз знову звучить пісню в виконанні Ірини Федишин. Нагадуємо, сьогодні о 20-й годині в Палаці культури яскравий фейерверк.